Також очільник київської ОВА Олексій Кулеба повідомив, що одну ракету збили на Київщині, уламки впали на околицях одного з сіл району. Руйнувань та постраждалих немає, на щастя. Загалом росіяни випустили по Києву 14 ракет. Про це повідомив нардеп Олексій Гончаренко. Відтак, ця інформація поки очікує на підтвердження. Ну, отака от, друзі, ситуація зараз розгортається у столиці. Працюють ДСНСники, працюють медики, поліція. І приємно, що є небайдужі люди, які приїхали одразу туди з пакунками води, з бутербродами, з одягом, тому що люди справді опинилися в такій ситуації, що вибігали в тому, що було,